Добрий вечір, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Далі коротко про основне. У Миколаєві вшанували пам'ять загиблих бійців. На Миколаївщині розпочались збори тероборони. До Миколаївського зоопарку привезли жирафа. Біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся захід зі вшанування пам'яті бійців, що загинули, захищаючи незалежність України. Анна Каленик приїхала з Вознесенська, аби вшанувати пам'ять свого сина Сергія Каленика. Чоловік служив у розвідці. Коли вітчизна була в небезпеці, він пішов захищати її, тому що він дуже любив свою рідну країну. Він її захищав з 2015 до декабря 2016 року. 23 грудня 2016 року він загинув. Він говорив, що хто може захистити нашу батьківщину, як не ми. Розвідники завжди попереду. І він ніколи не відступав перед ворогами. Він завжди в розвідці сміло йшов. Біля меморіалу «Струни пам'яті» зібралось близько 300 містян. Серед них – військовослужбовці, ветерани антитерористичної операції, родичі загиблих. Захід розпочали хвилиною мовчання. Після поклали квіти до меморіалу. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відбувся молебень за загиблими захисниками України. Службу провели священники собору Каспарівської ікони Божої Матері. Анастасія Щербініна була на роботі. Каже, з вікна побачила, що збираються на молебень і вийшла. Для мене тоді Іловайськ став черговою, але дуже болячою краплею, яка показала, що безпрецедентну підлість тих, хто на нас напав, з країни-агресора, і нескінчений біль за такі смерті наших захисників. Біля пам'ятника Небесній Сотні зібралось 15 миколаївців. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих бійців в Іловайському котлі. Подія, котра зворушнула, я вважаю, не тільки країну, а й весь світ. Священнослужителі провели молебень за загиблими воїнами. Отче наш, Христе на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Присутні заспівали гімн України. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Учасник бойових дій на сході України Євген Літвіненко поділився із кореспондентами Суспільного спогадами про побратимів. Події серпня 2014 року про «Зелений коридор» та вихід з Іловайську. Службу у Національній гвардії України Євген Літвіненко почав у 2012 році. Говорить, тоді навіть не думали, що в Україні може початись війна. Влітку 2014 року бійці підрозділу, в якому служив Євген, займали позиції в Амвросіївському районі. 24 серпня мали вийти так званим «Зеленим коридором». 24 серпня покійний комбат, Царство Небесне, він мене якби і вберіг, бо я їхав, должен був їхати в його машині. Він був старший цієї машини бортової. Він говорить: «Єдь, шуруй в следующу машину, мені давай Андрюху пулеметчика». І потім, коли ми попали в засідку, то останні три машини підбивають. І там, де їхав сам комбат,
того комбата потім опізнали по ДНК водителя цього зіла тьоскового, до сих пор він вважається безвісти, пропавший. Ну і дуже багато хлопців було теж там і ранених в цій машині. Чоловік говорить, згадувати той день важко. В Києві був парад, а в нас там був свій день не дуже добрий. У мене ще якраз і в брата був цей день народження. Він ровесник нашої рідненької України. Після того, як колону розстріляли, бійці попали в засідку. Два дні без припасів перебували у посадці. Потім їх взяли в полон. А наше начальство виходило на, как бы, на підконтрольну територію України і казало, що так і так, ми в кільці. Не прориватись бою. Говорить, боєм у нас нема чим прориватися, бо ми, це так буде братська могила. Чоловік каже, в полоні їм пропонували перейти на іншу сторону. Втім, присязі не зрадили. Євгена разом із побратимами обміняли на терористів 2 вересня 2014 року. Потім довгий курс реабілітації, у січні 2015 року чергова ротація. Події того серпня, говорить Євген, передати словами важко. В цих всіх зелених коридорах всі хлопці попадали в засідки. Це тупо був тір. Тільки ми в якості мішені. Запам'яталося на все життя і болючі такі моменти, коли і за своїх побратимів, яких вже немає, їх вже й не вернуть. Ну, це тяжко передати. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. На Миколаївщині розпочали збори бійців територіальної оборони. З цієї нагоди в 191-му окремому батальйоні 98 бійців склали присягу на вірність українському народу. Склад батальйону укомплектований. 300 бійців збирали з 4 районів Миколаєва. Це люди віком від 20 до 60 років. Серед них є ветерани антитерористичної операції, колишні військові та ті, хто ніколи не складав присягу. 33-річний Володимир Марштуба в цивільному житті працює автослюсаром. На зборах тероборони вперше. Строкову службу не проходив, сьогодні складає присягу. Долг родині, честь. Борг батьківщині, честь, якось так. Ні, не сумнівався, хотів. Було бажання. Це для мене вперше, це для мене цікаво. Я раніше не служив свою строкову службу. Хочу спробувати. Ось я тут. Виносять столи, починається складання присяги. Вступаючи на військову службу і урочисто присягаю українському народу, завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Серед присутніх є ті, хто після строкової служби у радянській армії вирішив скласти присягу на вірність саме українському народові. Кожен чоловік, який має захистити свою батьківщину, свою сім'ю і має право держати зброю і охороняти спокій в нашій державі. Збирати бійців тероборони почали 28 серпня. Триватимуть вони до 6 вересня. Командир 191-го окремого батальйону тероборони Дмитро Михайличенко розповідає, що очікує на військових в подальшому. Будуть проводитися заняття з вогневої підготовки, тактичної підготовки, інженерно-саперна підготовка, тактична медицина. Ну, психологи будуть працювати з нашими військовозобов'язаними. Про ситуацію з призовом резерву військовозобов'язаних по області в цілому розповідає тимчасово виконуючий обов'язки обласного комісара Віктор Мамчур. Проводяться навчальні збори і 123-ї бригади територіальної оборони. Формувач є Миколаївський обласний військовий комісар. Відповідно, сьогодні два дні ми скомплектували нашу бригаду. Ще лишилось там пару чоловік. Я думаю, що до обіду ми повністю її укомплектуємо. Бригада складається із 6 батальйонів, тобто безпосередньо формувачі є місто Миколаїв, один батальйон, місто Первомайськ, Вознесенськ, Баштанка, Вітовський і управління бригади. Сьогодні за бійцями закріпляють зброю. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Двадцять 5 нових шкільних автобусів придбали для потреб об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Ключі від них були вручені сьогодні представникам районних державних адміністрацій.
Світлана Попович, начальниця відділу освіти Брезнегуватської районної державної адміністрації, приїхала до Миколаєва, щоб отримати символічні ключі від нового автобусу, який відтепер возитиме місцевих школярів. Обслуговувати буде один заклад, тому що здійснюється і буде підвіз здійснювати з одного населеного пункту до іншого. Але це не менш важливо, тому що підвозиться більше 30 чоловік щодня, плюс дошкільний навчальний заклад. Я думаю, що це також важливо. Світлана Попович каже, цей автобус не єдиний, але ті, що є у розпорядженні району, застарі, тому нового автомобіля потребували. Це зараз актуально, тому що у нас в районі потребує заміни, тобто застаріле обладнання, 7 шкільних автобусів. Один ми вже маємо змогу замінити, залишається 6, тому працювати в цьому напрямку треба, треба і треба. Повністю задоволена новим автобусом, еталоном, я думаю, що він прослужить довго. На жаль, з нашими дорогами це під питанням, але я маю надію. Вартість одного автобусу – 1 930 000 гривень, говорить директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Удовиченко. Через систему «Прозоро» на умовах співфінансування за рахунок державного бюджету, обласного бюджету та органів місцевого самоврядування. З обласного бюджету в цьому році виділено 25 мільйонів гривень для того, щоб вирішити проблему. Ще не повністю ми, на жаль, вирішуємо проблему, але ця програма продовжує діяти. На сьогодні була потреба 55 транспортних одиниць для довезення дітей до місця навчання і додому. Пасажиромісткість автобусу – 26 місць. Порівняно з попередніми зразками – сучасніший та зручніший, каже водій Баштанської об'єднаної територіальної громади Михайло Ватолік. Тепер і були жорсткі сидіння, ці м'ягенькі сидіння, що можна літати на такі спинки, отклонюються подлокотники. Як було все жорстке на місці, а тут все зробило більш-менш. Михайло Ватолік має досвід кермування таким автобусом. Каже, машина непогано пристосована до українських доріг і має кращі технічні показники, ніж ті, що є у наявності зараз. Проти того він зручніший. Ну, сидіння м'якше, як я вже говорив, мощність двигателя вже не та. Розход, там, не знаю, побачимо по книжці, що нам написали по розходу. За словами директорки департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олени Удовиченко, загалом на транспорт цього року держава виділила 50 мільйонів гривень. Гроші, які залишилися після цих автобусів, мають піти на закупівлю спецтранспорту для дітей з інвалідністю. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Сьогодні до Миколаєва із зоопарку, що у місті Оломоуц, Чехія, привезли одного самця жирафа Ротшильда по кличці Нуру. Перевізник – німецька фірма MSO International Zoo Service GmbH. О 12.30 автомобіль з причепом зупинився за містом на з'їзді з траси Н-24 Благовіщенське-Вознесенськ, Миколаїв на трасу М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Тут зустрічають директор зоопарку Володимир Топчий, заступник міського голови Юрій Андрієнко, начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Дмитро Попов і патрульні поліцейські. Дмитро Попов говорить, одразу планували везти жирафа об'їзною дорогою М-14. Ну, ми знали, що тільки це не габаритний груз, і його висота 4 метри. Все інше по іншим параметрам він проходить. Коли ми побачили вже на місці, що кліренс причепу, в якому транспортується жирафа, занизький, і у зв'язку з тим, що дорожнє покриття на об'їзній, на з'їзді на об'їзну і на інших ділянках дороги, тією, якою мав пролягати маршрут, незадовільне, то було прийнято на місці рішення транспортувати його через місто Миколаїв. Перешкод ніяких не було, крім того, що, ну, ви розумієте, що це обідня година і дуже багато було транспорту в самому місті. Але транспортування здійснили без ніяких зауважень, без перешкод. Жирафа було доставлено до зоопарку цілим і неушкодженим. Так як причеп, в якому провозили тварину, був в габаритах, тобто не порушував висоту або ширину, він не потребував супровіду, але все ж таки патрульні поліцейські здійснили, рухалися поряд з транспортним засобом, слідкували за безпекою дорожнього руху. О 13.10 автомобіль з причепом, де знаходилась жираф, заїхав на територію Миколаївського зоопарку через матеріальні ворота.
жирафа перемістили у зимовий вольєр. 10-12 діб триватиме період адаптації тварини до нових умов проживання, говорить директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Він буде карантин проходити природно, там, де він і буде жити. Тому що окремої будівлі карантинування у нас немає. За цей період проведуть необхідні дослідження на паразитів. Щеплення зроблять таких, як у нього ще немає. Володимир Топчий розповідає, жирафа до Миколаєва везли майже дві доби. Дорогу переніс він не дуже гарно, тому що наші дороги жахливі. І водій трейлера, який віз, він всю дорогу їхав і всю дорогу телефоном скаржився, що жахливі дороги. Жирафу погано, він нервує. Можете уявити, висота 4 метри його постійно колише. Жирафа до Миколаєва привезли за однією з європейських програм щодо розмноження та збереження рідкісних тварин. Згідно цієї програми, Миколаївський зоопарк передає до китайського зоопарку самку білого ведмедя. А до Миколаївського зоопарку приїдуть ще один жираф та два слони. За доставку жирафа Нуру Миколаївський зоопарк має заплатити фірмі-перевізнику 10 тисяч євро. Ми провели тендер, і тендер виграла німецька фірма. За 10 тисяч євро і плюс митні витрати, ті, які зоопарк повинен оплатити українській митниці. Це близько 40 тисяч гривень. Показати жирафа Нуру у літньому вольєрі відвідувачам планують 15 вересня до 230-річчя Миколаєва. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрили виставку «Боротьба і муки. Польські громадяни під час Другої світової війни». Виставку «Боротьба і муки. Польські громадяни під час Другої світової війни» представили в Миколаєві з нагоди вшанування 80-х роковин від початку Другої світової війни. Експозицію підготували науковці Гданського музею Другої світової війни у співпраці з Інститутом польським у Києві. Ми хочемо показати, що війна – це страшна та спільна трагедія для всіх, для цілого світу. Історія повторюється, якщо люди не роблять висновки. Сьогодні сусід нападає на сусіда. Прикладом є Крим, війна на Донбасі. Тому я запрошую всіх відвідати цю виставку, щоб подібна трагедія ніколи не повторилася. Під час Другої світової війни Польща втратила 6 мільйонів людей. За словами співорганізаторки виставки Ольги Морозової, світлини експозиції свідчать про трагізм події, прагнення поляків повернути собі незалежну батьківщину, про незламність духу перед агресивними загарбниками. Ми виховуємо молоде покоління на тому, що нас єднає, а нас єднає спільний біль, нас єднає спільна історія, смерть, війна. Це жахіття, які не розділяють людей, вони об'єднують. Кожна людина, не дивлячись на національність, вона переживає біль і смерть так однаково. І ми показуємо ту біль польського населення, яка єднає поляків з українцями. Обидві нації пережили те саме. Виставку «Боротьба і муки» можна відвідати безкоштовно в галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили до 15 вересня. Наш університет давно співпрацює з польськими колегами, і вони завжди привозять щось цікаве з історії Польщі, і це завжди перетинається з історією України. В Україні триває війна російсько-українська, і цей досвід також є дуже великий. Цей польський досвід він є для українського народу невід'ємним. Його потрібно вивчати, його потрібно нагадувати і не забувати про те, що наразі в нас триває боротьба за нашу територію. Тетяна Бакуцька, Юлія Кузькова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини. На все добре.